Небесна сотня, увіковічена у Холодному Яру, встановили перше в Україні пам'ятник загиблим майданівцям. Їх тільки, за офіційними даними, вже більше сотні. Над монументом працював черкаський митець Микола Теліженко. Вирізблену пам'ять героям уже роздивилася наша Світлана Литвак. Страшенно важливо було переступити оцей момент, як в хресті сверлити дирку і пробити кулію, розумієте? Це страшне. Та заради пам'ятника Небесні сотні митець готовий переступити і не через таке. Над кам'яною брилою працював без спочину. Обтесував і вдень, і вночі. У роботу, каже, вклав усю душу. У нас постійно телевізор не виключався. Тут стіни гарячі були, розумієте, від тих подій, які були тут, там на Майдані, а ми тут. І душа боліла, звичайно, вони не могли по стану здоров'я там бути. І така от нагода випала. Брила для пам'ятника з особливого матеріалу – піщаника. На ньому, каже майстер, збудовані Львів, Париж і Відень. А сам хрест створено за традиціями Київської Русі. На ньому Микола Теліженко вирізбив мотивувальні написи. Оце якраз є безкінечник, оцей замкнутість цієї ситуації, як Майдану, як ці ситуації, яка відбулася. Бачите, така безкінечна смуга, яка проростає деревом слави. Стоятиме хрест на постаменті, на ньому теж символічні деталі. І бруківка, яку майданівці боронилися від Беркута, і вже легендарне «Герої не вмирають». Щоб вони вічно на цій землі були, і вони будуть з нами. Вони сповідували Україну, віру в нашу землю, і розмовляли українською мовою, і, напевно, і за то загинули, що вони хотіли дійсно державності України. Пам'ятник загиблим майданівцям відкриють у Холодному Яру 13 квітня. Туди звідусіль з'їдуться патріоти. Марія Гаврилян, Світлана Литвак, Роман Буша, Вікка, новини.